Багато журналістів говорили про те, що в Раду прийшли комбати, які не мають досвіду. Так от я говорю про те, що у нас зараз є досвід, і я обіцяю, що кожна копійка, яка витрачена в першу чергу на оборонні проекти, на українську армію, їдуть туди, куди вона направляє. І це ми в свою чергу гарантуємо. Ми повинні чітко собі зрозуміти, якщо зараз ми не вистоїмо на сході, можливо, говорити про інші видатки будуть вже в іншій країні, або взагалі країни може не існувати. І це, на превеликий жаль, страшна правда. Тому що майже 90 мільярдів, які зараз виділяються на рахунок української армії, на рахунок оборонпрому, це дуже важлива заявка на те, що в майбутньому ми можемо уникнути любих озброєних конфліктів. Тому що та країна, в якій сильна армія, та країна, в якій сильний дух, ніколи на таку країну ніхто не нападає.